Добрий вечір. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Миколаївській обласній раді триває 36-та позачергова сесія. Депутати не можуть проголосувати за бюджет 2020 року. Миколаївські католики готуються до святкування Різдва. Опущені шлюзи в дамбі у селі Андрієво-Зорино перекривають течію Березанського лиману. Про екологічні наслідки далі у випуску. Частина депутатів обласної ради не покидає сесійну залу. Чекають продовження бюджетної сесії. За перебігом сесії спостерігає наш кореспондент Володимир Степанов. Володимир, розкажи, будь ласка, що відомо на цю годину? Після невдалої спроби проголосувати за бюджет, сесійну залу залишили кілька депутатів. Голова облради Вікторія Москаленко оголосила 10-хвилинну перерву, яка у підсумку тривала щонайменше годину. У 16:50 голова обласної ради разом з головою облдержадміністрації Олександром Статніком повернулися до сесійної зали. Вікторія Москаленко оголосила, що сесія не має кворуму, так як на місці перебувають тільки 32 депутати. І тому просила перенести сесію на 25 або 26 грудня. Це викликало обурення більшості депутатів. Вікторія Москаленко у підсумку сказала, що не може продовжувати роботу під тиском і знову пішла. Один з депутатів Федір Барна оголосив, що Вікторія Москаленко не вставляла свою картку, щоб сесія не набула повноважності. Деякі депутати пропонували, аби засідання продовжував заступник голови облради Андрій Кротов, але до цього справа не дійшла. Станом на зараз засідання так і не поновилося, тобто питання бюджету залишається відкритим. Вікторії Москаленко у сесійній залі зараз немає. Ми ж продовжуємо слідкувати за подіями у будівлі обласної ради. Дякую, Володимире. А ми продовжимо. Миколаївські католики готуються до святкування Різдва Христового. З 24 на 25 грудня – Святвечір. Яких традицій дотримуються віряни та як проходитиме служба у костьолі Святого Йосипа, розповів настоятель храму отець Олександр. У храмі влаштували вертеп. Сюди отець Олександр разом з вірянами покладе ляльку, стилізоване немовля – символ народження Христа. Виключене світло в вертепі, де має лягти дитятко Ісус, фігурка. Священник урочисто виносить зі словами «Христос народився», виносить дитятко Ісус і разом з людом Божим супроводжуємо дитятко до вертепу, там, де він, ну, так символично має народитися. І зі співом колядок потім освячуємо це місце, до якого люди будуть приходити, молитися і просити Господа Бога також у різні дари, потрібні на цей новий рік. На державному рівні католицьке Різдво в Україні відзначається з 2017 року. Отець Олександр розповів про традиції, яким слідують віряни у Святвечір. Якщо ми говоримо про Святвечір, то там має бути білий оплаток, це цей хліб. Має бути сіно, яке символізує того, що Христос народився на сіні. Має бути також ці пісні страви. В цих стравах має бути риба обов'язково. Також має бути кутя, яку ми теж так, в такий спосіб ділимося хлібом, бо в куті є та пшениця. І зазвичай залишаємо одне пусте місце при столі. Якби хтось випадково зайшов, то щоб він мав вже місце приготоване. Костел Святого Йосипа побудований у 1896 році. З 2010 року у храмі грає органна музика. Інструмент подарували представники Римо-католицької парафії у Бохумі, Німеччини. Інструмент має 32 регістри. 25 грудня у костелі відбудеться концерт органної музики. Гратиме київська музикантка Єлена Чернікова. Виконує 13 різдвяних композицій. Репетирує одну з них – хорал Йоганна Баха «У солодкій радості оспівуйте». Музика буде тільки рождественська, тобто це музика. Музика буде тільки різдвяна, тобто це музика написана спеціально на Різдво.
Автори її навіть по тексту присвятили до Різдва. Тобто я в програмі вказала деякі фрагменти віршів, які автор вказав у своїй музиці як епіграф. Тому це буде навіть цікаво почитати перед твором. Це все тільки різдвяна музика. Це романтичний інструмент. За забарвленням він більше романтик. Початок ХХ століття – характеристика забарвлення. Звичайно, романтична музика більше лягає на цей орган. Але ми можемо грати на ньому різну музику. Просто це залежить від того, які фарби ми беремо в руки. Святкова служба у костелі Святого Йосипа відбудеться 25 грудня о 12:00. Концерт органної музики – о 16:00. Світлана Кльосова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На ставку у селі Андрієво Зорине Очаківського району опущені шлюзи в дамбі перекривають течію Березанського лиману. Які це має наслідки для екології, дізнавалась Валентина Гурова. Житель Чорноморської об'єднаної територіальної громади Олександр Фікс говорить, коли ставком почало користуватись товариство з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром», риби у водоймищі поменшало. Шлюзи, тут ж не було ось цієї землі насипаної. Це вони вже самі позасипали, позакривали. Тут вода проходила, чисто вода проходила. Тут глибина отака була по кругу. А зараз вони все позасипали, ні сюди, ні риба, ні заходи, нічого. Ставок у селі Андрієво Зоряне – верхня точка Березанського лиману. Ми бачимо, що тут відбувається господарська діяльність. Це перегороджувальні шлюзи, які сьогодні, ви бачите, рівень води в природному водоймищі – це Березанський лиман, і в ставку. В природному водоймищі рівень нижчий. Тому сьогодні виникає проблема нересту риби, тому що сюди вона заходила завжди з Березанського лиману. Це перше. Друге, сьогодні місцеві жителі не можуть вільно мати вільного доступу до цієї території, яка по незрозумілим причинам і по незрозумілим для нас документів якоби орендується. І за цю територію наша сільська рада має 260 гектарів цієї території, жодної копійки від товариства «Юг Аквапром» не заходить. Директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» Віктор Жуковський говорить, дамбу будувало не його підприємство, а закриті шлюзи – захист від заходу риби з лиману. Щоб риба не заходила. Якщо вода через верх піде, то риба не піде сюди. І все, рибінспекція до мене не буде діла мати. Рибінспекція сказала, що якщо буде заходити риба оттуда, будете наказані. Я захистився. У державному підприємстві рибного господарства Миколаївської області ситуацію не коментують. У підприємства «Юг Аквапром» відсутній дозвіл на спецводокористування, за що подавали позов до суду, говорить Микола Мацуєв, старший державний інспектор з охорони навколишнього середовища Державної екологічної інспекції. Одним з рішень була відсутність договору на спецводокористування згідно з водним кодексом статті 49.52 при оренді водного об'єкту. Необхідний договір на спецводокористування. Зі слів керівництва «Юг Аквапрому», вони кажуть, ми воду не забираємо. Там є дамба, і коли вода підіймається у морі, вода заходить у лиман або з лиману йде до моря. Тобто дозвіл, як ви розумієте, повинен бути. Микола Мацуєв говорить, саме у дозволі на спецводокористування має бути вказано, куди та як має проходити вода. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Сполучення лиману з морем обов'язково повинно бути. Тому дозвіл на спецводокористування він прописує режим цього водного об'єкту. Тобто, куди йде вода, куди виходить, звідки з'являється там взагалі. Еколог Олег Деркач говорить, перекрита дамба наносить чималої шкоди усьому Березанському лиману. Припинився водообмін. Почастішали випадки там цвітіння води, заморів, загибелі риби, риба почала хворіти. Екологічний стан водою ми погіршили суттєво. І зараз він, ця криза тільки поглиблюється. Є перспективи, але потрібно щось зробити з таким от захопленням самовільною цією діяльністю. Потрібно, щоб це була, скажімо, якась державна політика по відношенню до цього, щоб було басейнове управління, а не якась приватна там компанія чи фірма захопила територію і робить, що хоче. Розгляд справи за позовами Держекоінспекції та Миколаївської місцевої прокуратури №1 щодо діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «Юг Аквапром» тривають. Валентина Гурова, новини на Суспільному, Миколаївщина. 37 кілограмів незаконно добутої риби вилучили у жителя Миколаївської області 24 грудня рибоохоронні інспектори з правоохоронцями на річці Південний Буг. Про це повідомила заступниця начальника управління Державного агентства рибного господарства Євгенія Хиренко.
Сьогодні вночі відбувався рибоохоронний рейд спільно з працівниками поліції, в результаті чого викрито порушника, який промисловими знаряддями лову, не маючи на цього відповідного дозволу, здійснював незаконний вилов риби. Внаслідок чого він нанес збитки рибного господарства на суму 3800 гривень. Хочу відзначити, що деяка з риби, яка потрапила до сіток, є молоддю, що також вплине на стан рибних запасів. У правопорушника вилучили товстолоба, щуку, ляща, 183 особин карася та 4 месенові сітки. На чоловіка склав протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф на громадян від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 340 до 680 гривень і на посадових осіб від 30 до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян від 510 до 850 гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення, які є приватною власністю порушника та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. 318 маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні 23 грудня та 150 міської дитячої лікарні 24 грудня отримали подарунки від миколаївських волонтерів. Зокрема, і дорослим, і малим підіймали настрій верховази, які спускались з даху на спеціальному кріпані та у новорічних костюмах. Марія Колеснікова – одна з тих, хто долучився до акції. Жінка професійно займається альпінізмом 15 років, 10 з них викладає. Каже, підштовхнула до участі хвороба її вихованця, який зараз перебуває в онкологічному відділенні. Йому поставили діагноз лейкоз. До нього зараз нікого не пускають. Там тяжка ситуація. Дуже хочеться його привітати, показати, що він не один, що ми завжди його підтримуємо і що ми разом впораємось. Я рада, що я потрапила в цю команду. Я думаю, що братиму участь у таких заходах і надалі. Мені хочеться привітати всіх дітей, зробити настрій. Це гарна благородна справа. На подвір'ї лікарні збираються дорослі й діти. Ті, що всередині, виглядають у вікна. А поки на даху йдуть останні приготування. В'яжуть вузли, блокують карабіни та перевіряють страхувальні канати. Леонід Пушкар – директор будівельної фірми, яка надає послуги промислового альпінізму. В рамках акції спускатиметься другий рік поспіль. Нас сьогодні буде спускатись 9 людей. 8 – це альпіністи з нашої фірми. Цьогоріч до нас долучилася дівчина – Снігуренька. Найголовніше – це благочинність. Ми хочемо, щоб люди побачили. Окрім основної роботи, можна займатися і цим. Ми за емоції і за те, щоб діти завжди були здоровими. Коли все готово до спуску, переодягнені у новорічні костюми, верхолази рушають. Дощик моросить, але настрій чудовий, і ми це робимо для наших діточок. Несподівано, приємно нам аж, що про нас піклуються тут, що тут піклуються про дитяче здоров'я та радують дітей. Ми не думали, що у лікарні може бути так весело, як взагалі тут весело. А тим часом в кожну палату до дітей приходили аніматори, які роздавали подарунки. Сподобалось, він ждав вже, терпіння не був вже коли вже він спуститься. Помахав один, другий помахав, то дуже сподобалось. Дякую. Організаторка акції Ілона Кочарян говорить, цьогоріч за допомогою оголошення в соцмережі Facebook назбирали подарунків на дві дитячі лікарні.
Зібрали ми на сьогоднішній день, в обласній лікарні прибуває 318 дітей на сьогоднішній день, і ми підготували усім подарунки, так, і завтра також ми будемо в міській лікарні. Скільки там? В міській лікарні на сьогоднішній день 150 дітей. Також ми підготували усім подарунки. Це приурочені ніякої дати, просто це дата між Днем Святого Миколая і до Нового року, просто зробити дітям от такий от сюрприз. Катерина Максименко, Юлія Філімон, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.